початком повномасштабної війни, яку розпочала Росія, ЄСПЛ припинив розгляд справ проти України. Чому і чому у вересні відновив? Суд насправді продовжив розглядати справи щодо України, тому що їх занадто багато, і суд не може дозволити собі припинити це робити. Але з іншого боку, що сталося, то це те, що припинилося повідомлення про ці рішення, їхня публікація, тобто вони почали затримуватися. З 1 вересня цього року відповідна інструкція була модифікована, вона дозволила нотифікацію і публікацію тих рішень, які от ці півроку ухвалювалися щодо України. І комунікація зі сторонами також була відновлена тією мірою, якою це можливо. Ніхто не ставить нереалістичних вимог ні до уряду, ні до заявників. Ви сказали, що справ проти України багато. Багато скільки це? І які з них, скажімо так, типові? Україна є державою, яка є ледь одним з найбільших постачальників справ. Йдеться насправді про десятки тисяч заяв. От до початку збройного конфлікту із Російською Федерацією, тобто до 2014 року, дійсно виокремилися дуже конкретні категорії повторюваних справ. Наведу приклад такий, як, скажімо, надмірна тривалість судового процесу, судового розгляду в українських судах, або такий приклад, як незадовільні умови у закладах, де тримаються люди, взяті під варту, тобто у слідчих ізоляторах. Або, скажімо, одна із найбільш знаменитих проблем – це невиконання остаточних судових рішень, ухвалених українськими судами. І в 2017 році було ухвалено безпрецедентне для ЄСПЛ рішення у справі Бурмич та інші проти України, яким було, по суті, вилучено з реєстру суду, суд, іншими словами, просто без розгляду справ отаких про невиконання судових рішень, суд просто відправив на виконання одразу до Комітету міністрів Ради Європи, оскільки немає можливості. Там понад 12 тисяч справ було. Якщо Україна зможе усунути ці системні проблеми, то, звісно, статистика щодо України мусить суттєво впасти. Крім того, із початком збройного конфлікту, з 2014 року, є велика кількість справ, які, власне, з ним пов'язані. Для суду важливо розглянути найбільш принципові юридичні питання, пов'язані із війною Російської Федерації проти України, які є предметом міждержавних заяв, тобто насамперед тих заяв, які Україна подавала проти Російської Федерації у контексті цього збройного конфлікту і щодо Криму, і щодо Донецької, Луганської областей. Скільки може тривати розгляд таких справ? Це складне питання, і відповідь на нього дати насправді неможливо навіть приблизно. В історії ми бачимо, що міждержавні справи, які були вкрай рідкісними для Європейського суду з прав людини, розглядалися багато років. Ну і ми бачимо, що справи, скажімо, там подані 15-му році, так 14-15-му році, то що вони там лише частково або ще не розглянуті. От саме міждержавні. Кількість міждержавних заяв за останні роки різко збільшилася. Загалом мушу підкреслити, що міжнародне судочинство, на відміну від національного, в силу своєї природи, воно майже неминуче більш тривале, незважаючи на те, що Європейський суд з прав людини робить все для пришвидшення розгляду заяв. Ми говорили про те, що справ проти України багато. Певно, є вже багато і розглянутих. Як Україна реагує на рішення ЄСПЛ? Це насамперед, так би мовити, справи мирного часу, справи, які підкреслюють наявність тих чи інших проблем у законодавстві України, у практиці його застосування. Україна у 2006 році ухвалила закон про виконання рішень Європейського суду з прав людини і застосування його практики, закон достатньо прогресивний. Питання, де держава знайде кошти для того, щоб виконувати остаточні рішення суду про ті чи інші виплати громадянам? Ну, відповідь то юридично може бути тільки одна. Якщо є остаточне рішення суду, то, будь ласка, знайдіть і виконайте, так? Юрист нічого більше порадити не може, але держава мусить організуватися в такий спосіб, щоб це було фізично, реально. Цими питаннями опікується
спеціальний департамент, який існує не в рамках Європейського суду з прав людини, який існує при політичному органі Ради Європи, Комітеті міністрів. Департамент виконання рішень ЄСПЛ, він дуже тісно співпрацює з українською владою для того, щоб ці рішення виконувалися. Якщо людина постраждала внаслідок порушення її прав, який алгоритм дій, як їй діяти, якщо вона хоче звернутися до ЄСПЛ, і чи може вона зібрати докази і скласти позов самотужки? Насамперед, необхідно вичерпати ті можливості, які існують для захисту своїх прав на національному рівні. Іншими словами, треба звернутися до українського суду у порядку, який передбачений українським процесуальним законодавством, і спробувати там знайти правду. І лише коли національні засоби правового захисту вичерпані, можна звернутися до Європейського суду з прав людини. Єдине, що важливо, після вичерпання національних засобів правового захисту, не пропустити строк для звернення до Європейського суду з прав людини на певному етапі особі для представлення її прав обов'язково потрібний адвокат. Не можу не спитати про наших сусідів. Росія вийшла з Ради Європи і відповідно Конвенції про права людини і офіційно відмовилася визнавати рішення суду. Чи це вплинуло на його роботу? Росія була державою, проти якої найбільше скарг подавалося. Ось і відповідно величезні ресурси суду були, але зрештою і є досі спрямовані на те, щоб з цими скаргами розбиратися. Це ті держави, які приєдналися до Конвенції з прав людини не тому, що їх змусив хтось це зробити, а тому, що вони хочуть брати участь у цій колективній системі забезпечення прав людини і щиро співробітничають із відповідною системою. Вони поступилися часткою свого суверенітету для того, щоб стати кращими. Тому, якщо держава не поділяє ці цінності, то от участь такої держави у конвенційній системі, вона становить більшу небезпеку для авторитету цієї системи, ніж виключення держави, яка відмовляється співробітничати, яка відмовляється поділяти ці цінності. Півроку із моменту, коли відповідне рішення ухвалено, зокрема про виключення держави з Ради Європи, ця держава залишається стороною конвенції. Насамперед, мені здається, що загальні очікування полягають в тому, що необхідно розглянути справи глобальні, так мовити, так, тобто справи, які виходять із міждержавних заяв, зокрема тих, які подані проти Російської Федерації Україною. Ну от у випадку Донецької та Луганської областей подій 14-15 року Україною спільно із Нідерландами. І щодо справ, пов'язаних з війною, чи їх багато? Які саме порушення і кому закидають? Це триває справді з 2014 року. Заяви дуже різноманітні, але типово, коли йдеться про збройний конфлікт, то предметом заяв є порушення права людини на життя, порушення заборони катувань та інших видів нелюдського або такого, що принижує людську гідність, поводження або покарання. Але насправді багато справ, які пов'язані із порушенням права користуватися, мирно користуватися своєю власністю. Кількість таких заяв, вона велика. Точні цифри я сказати зараз не можу, тому що вони надходять. Але у кожному разі ці справи тісно пов'язані із міждержавними справами, які подані в більшості випадків Україною проти Російської Федерації. Хоча, до речі, існує одна міждержавна справа, де Російська Федерація скаржиться на Україну. Ну і наостанок хочу запитати, чому все-таки важливо, що Україна ратифікувала Конвенцію про права людини і має представництво в ЄСПЛ? Європейська конвенція з прав людини є, по суті, основою для того, що ми називаємо Європою в її гуманістичному вимірі, в її юридичному вимірі. Ці права, які захищає європейська система, які захищає, зокрема, Європейський суд з прав людини, є невід'ємною складовою конституційного устрою, конституційного порядку, який існує в нашій державі. Тому справді для України участь у Раді Європи, у Європейській конвенції з прав людини, це є засадиче, це те, що визначає її ідентичність, це те, за що Україна, власне, бореться.